там ще в Міловому є військова частина ПВО, радар. Почався обстріл градами. Ну, все. Я сказав, почалося. Зміну вивели. І тут надійшла команда відступати до Біловодська. 24 лютого 22 року прикордонник з Луганщини Сергій Приходько немов пережив дежавю. У 2014-му рашистів він так само зустрів на кордоні в Міловому. Тоді Росія гатила по Україні зі своєї території градами. І цього разу діяли так само. Перших 200-х я там побачив. І двох контужених я на машині на своїй повіз в больницю. Коли вертався назад, вже наших нікого почти не було. Сватове, Кремінна, Попасна, бої в районі Світличного. Окупанти рухалися вперед, перетворюючи українські міста та села на попіл. Світлична, цілі були вікна, двері, все. Люди просто позіли. Ще якісь бабушки там жили, поставались. І ви знаєте, що коли ми вже туди уходили, це футуристично, щоб розуміти. Ні одного цілого дерева, ні одної цілої стіни. Все згоріло. Повністю згоріло все. Якраз у Світличному наші бійці опинилися в оперативному оточенні. Окупанти прорвали позиції та рвалися до Тошківки. Луганський прикордонник виявився єдиним місцевим, який знав дороги і вивів військо. Я їх привів всіх, вивів до Тошківки. Тому що я знав, ну, як з Лисичанська ми їхали, я примітив, що з лівої сторони на в'їзді в Тошківку була шахта. І так ми вивели в шахту туди. Відійшли. Та ось батальйон відступив туди. Без втрат, без нічого? Без втрат, да. Шахта Тошківська та населені пункти навколо Лисичанська. Такі цілі мали загарбники. Українські воїни тримали позиції. А такі прильоти були. Покажи, які позавчора осколки залітали. Ні, просто хочу. То не важливо. Не. А такі ось штуки. Чудово. Перемога за нами. Іноді здавалося, що окупанти артилерією та авіацією накривають наші позиції безперервно. День змішався з ніччю. Якось дивом вдалося врятуватися від російського танку, пригадує Сергій. Ми тільки три шага ділимо і в нас, як влупив. А він, про нього перезарядка 6 секунд. І я вам скажу, що той, хто воював, він скаже, що, якщо ви в них спрашуєте, що саме страшне? Саме страшне – це коли по тобі стріляє танк. Страшніше нема нічого. Може ще 150 тара, коли ти сидиш, блін, десь, блін, в бліндажі, тому що знаєш, що на такі діла творить, що страшно. Іншого разу російський снаряд таки розірвався поряд із Сергієм. Йому розтрощило ногу та ключицю. На задньому сидінні на цивільній машині нас вивозили. І нас розстріляли. Ми на двох колесах доїхали. В кінець Тошківки, там, де починалися такі багатоповерхівки, там нас уже чекала, ну, справжня амбулаторна ця евакуація. Тим часом в Україну проривалася дружина Сергія з двома синами 2 та 15 років. Вони не встигли виїхати з окупованого Мілового вчасно, тож жінка мала легенду і вирушила через Росію в країни Балтії, щоб через Польщу заїхати у Львів. Але цей план ледь не провалився. Я коли, каже, подала документи, мене підняли, кажуть, де муж? Вона каже, я не знаю, я з ним 12. Де муж? З нею проводив ФСБшник співбесіду, близько 2 годин фільтрувала. З дітьми? З дітьми. Каже, допомогло, що менший Арсен. Він, каже, вже не посидючий. Він то принтер у них там перевернув, то ще щось то розсипав. І вони вже кажуть, та ладно вже, типа, куди їдеш, туди їдеш. Взяла номер телефона, заповнена міграційну карту, що їде у, скажіть, в Москву. В Москві там двоюродна сестра, там родичі. Це була легенда. Згодом дружина з дітьми таки потрапила в Польщу, а потім родина воз'єдналась у Львові. Прикордонник продовжує носити в тілі російський осколок. Його лікарі так і не змогли дістати. І служить в одному з загонів Держприкордонслужби. З вірою в перемогу, Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».